Добрий ранок. В ефірі «Таврійські новини», в студії Оксана Страмнова. Цього місяця споживачі газу, які з травня 2015 по січень 2016 оплачували послугу без лічильника, отримують квитанції з новою графою «Заборгованість». Чому людям доведеться додатково сплатити, з'ясовували наші кореспонденти. Протягом 2015-2016 року споживачі природного газу, яких не було лічильників газу, вони сплачували за газ відповідно до норм споживання, які були встановлені постановою Кабінету міністрів України номер 237. На даний час цю постанову визнано судом незаконною та як таку, що не відповідає нормам чинного законодавства. І на сьогодні Вищим адміністративним судом України її визнано незаконною. Тому усі споживачі природного газу, які сплачували за газ за нормами на плиту 4,5 замість 9 кубічних метрів, і плита водонагрівач замість 9-18 кубічних метрів, вони мають сплатити цю заборгованість вже у цьому місяці. На сьогодні кожен абонент, який користується електронною системою особистого кабінету, може побачити ці перерахунки за станом на 1 липня поточного року. Ось так виглядає рахунок. Скільки необхідно сплатити і за який термін у наступних випусках новин. Відбудеться просто небо. Зал, в якому спортсмени готувались до змагань, вони не можуть більше орендувати та претендувати на право оренди. Серед вихованців клубу спортивного та бойового самбо «Шторм» є чемпіони України, призери змагань різних рівнів. Речі деяких із дітей, які, на жаль, не вмістилися в зал, який нам хлопці з першого поверху дозволяють приносити речі дітей, щоб вони отак от безхозно не лежали на вулиці. А деякі з дітей просто не встигли занести речі, тому що, на жаль, зал не дуже великий і усі речі, на жаль, не вміщуються. Тому деякі з дітей просто залишають їх на вулиці, йдуть займатися трішки далі, тому хтось повинен з батьків, деякі батьки іноді присутні, щоб сиділи поряд і просто охороняли речі. Тетяна – мати одного з вихованців клубу спортивного та бойового самбо «Шторм». Жінка розповіла, що дітям більше ніде тренуватись, окрім парку. Тому що наші діти залишилися на вулиці. Добре, що зараз літо, у дітей є можливість займатися у парку, але ж тут же зовсім не ті умови, бо спортзал – це спортзал, приміщення, а парк – це парк. Чотири дні на тиждень головний тренер Володимир Тимченко йде до своїх вихованців і тренує їх у парку. Ось приміщення, в якому відмовили спортсменам-самбістам. Силами батьків, родительського комітету створені. Ми відновили цей зал, поставили сюди і батареї, і пошпаклювали стіни, покрасили і привели його в той вид, в якому діти змогли б займатися спортом. У нас був на той час офіційний договір з облрадою, який через 3 роки, як вважається, він закінчився, і ми хотіли його пролонгувати. Це було все відбуття у 2017 році. Ми подали офіційне звернення. Чому-то, по якомусь стечению обстоятельств, він не був пролонгірований, а наше приміщення було виставлено на конкурс. І в сентябрі 2017 року був проведений цей конкурс. Але з такими поправками, що вже тоді, ще рік назад, в цьому конкурсі ми не мали права навіть приймати участь. Тому що там є така формулювання, яка, і, к сожалению, зараз звучить, це заклади спортивного характеру. К сожалению, ми не є закладом, ми є громадською організацією. І процентна ставка, яку поставили ще рік назад і по сей день, відповідає саме як закладу, а не як громадській організації. Для нас це непідйомна сума. Більше про цю ситуацію дивіться вже в наступних випусках новин.
У середу, 11 липня, згоріло пшеничне поле у селі Таврійському Верхньорогачівського району. Зловмисника оперативно встановила поліція. Як це було, нам розповів заступник речника поліції Херсонської області Віталій Байдаров. Встановити особу зловмисника поліцейським допоміг водій автомобіля. Він розповів, що побачив чоловіка, який йшов уздовж траси, поруч з якою горіло поле. Водій запропонував підвести чоловіка. Під час розмови пасажир сам розповів, що це він підпалив траву уздовж поля. Зловмиснику 34 роки, він житель Миколаївської області. Під час бесіди з поліцейськими поводився неадекватно. Він лише пояснив, що йшов пішки у Запорізьку область, ночував у полі. По обіді вирішив розпалити багаття, знайшов порожню пачку від цигарок, нарвав сухої трави і підпалив. Він це зробив на узбіччі, де росла пшениця. Через сильний вітер полум'я перекинулося на врожай, чоловік злякався і втік. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Поки що це всі новини. Побачимось о 13:30.